закриває рот руками, він присідає, після крики «Вас утащив Беркут», після цього він встає і кричить «Студентська солідарність». Студентська солідарність! Солідарність! Друзі, друзі, побачили приблизно всі? Давайте спробуємо перепетирувати. Ще раз покажіть, покажи його ще раз. Льош, Олексій. Руки закриваємо. Льош, подойди. Уста закриваємо. Нам затикають рота. Нас репресують. І ми присідаємо. Льош. Синєліка. Але ми не боїмося і нас не залякати. І коли лунає, іде Беркут, ми стаємо і кричимо «Студентська солідарність!» Студентська солідарність. Друзі, всі зрозуміли, а тепер давайте разом. Всі станемо разом і будемо робити. Повторюємо за його ворогом. Погано видно. Трошечки погано видно. Чуть-чуть сторонечки, дякую. Увага, увага! Вас утащив Беркут! Студентська солідарність! Давайте ще раз! Отже, разом, всі закриваємо рот долонями, навхрест! Всі! Присіли! Увага, увага! Вас утащив Беркут! Студентська солідарність поділяють з нами. Вони кажуть також, що це зробили теж таку ж акцію, як ми сьогодні. Велика повага кожному з нас, хто приєднався. Багато міст по нашій країні додалося до цієї акції. Донецьк, Львів, Харків, Луганськ, центр України, Львів, Івано-Франківськ, Луцьк. Всі розуміють, що студенти – це сила. Лише ми разом. Коли ми діємо спільно, ми можемо робити великі справи в нашому житті, в нашому майбутньому. Ми дуже віримо, що саме молодь, саме ми, котрі прогресивні, котрі йдуть створювати, здобувати знання, змінювати це життя найкраще. Ми зробимо все, щоб наша країна була максимально гарною, демократичною та сучасною в цьому світі. Велике вітання від всіх та велика солідарність з усього студентства з міст України. Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність!
Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність! Студентська солідарність!